Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. В обласному центрі попрощались із бійцем бригади «Азов». Поховали двічі. Замість свого чоловіка славучанка восени поховала досі невідомого бійця. Тепер таки чоловіка. Сімейне фермерство та крафтова продукція. У Хмельницькому стартував дводенний інтенсив для аграріїв. Розпочалася війна, він зразу сказав, що я маю йти захищати свою родину, свою батьківщину. Владислав прагнув, аби ним пишалися батьки, каже родичка загиблого Юлія. Я хочу, щоб моя мама, мій тато, вони були щасливі і пишалися мною. Він в цивільному житті, він був дуже активний, він себе шукав. І потім, коли почалася війна, він каже, я знаю тепер, де моє місце, я себе знайшов. В Азові воював з літа 2023-го, розповідає офіцер Хрунжий бригади Національної гвардії України на псевдо-друг легат. Попри молодий вік, каже, був досвідченим воїном. У нього вже був досвід, він брав участь в бойових діях, постійно себе досконалював, навчався на снайпера. І вже в підрозділі Азов він потрапив фактично до нашої еліти. Еліти наших сил опору і, зокрема, був на дуже відповідальних ділянках фронту. Хлопець зі свого підрозділу був легендою. Був дуже яскравий, дуже, знаєте, горів. За все, що він брався, може не з першого разу, але все у нього виходило. У Владислава Сидорчука було псевдоларк. Загинув воїн на Лиманському напрямку у Сріблянському лісі, говорить Хорунжий. Він хотів досягти всього зараз і вже. Ось такий він був. У 2018 році Владислав закінчив Хмельницьку, тоді ще гімназії номер 1, розповідає його класна керівниця Лідія Федорчук. Це була дуже яскрава, хороша дитина. Він був відкритий, він був щирий. Герой, бо у свої 20 років зробити такий вибір добровільно, це дійсно треба бути сміливим. За словами учительки, у Владислава залишилася мати, батько та старший брат. Поховали героя на Алеї Слави. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Вдова загиблого на Східному фронті військовослужбовця Івана Стасюка на Славутському цвинтарі тепер відвідує дві могили. Одну – бійця, тіло якого видали в Хмельницькому морзі за тіло її чоловіка. Другу – могилу її чоловіка, тіло якого дотепер лежало в Житомирському морзі, і яке вдалося ідентифікувати за експертизою ДНК, розповідає Марина. Це нам дуже важливо було, що мені, що дітям нашим, що батькам його. Тобто забрати наше рідне, наше дороге і привезти просто додому поховати. Люблю вас. Це одне з останніх відео, які 33-річний Іван Стасюк записав своїй дружині та двом маленьким донькам із фронту. За недовгий час він, водій штурмової бригади, загинув, розповідає Марина. Він працював на евакуаційному шляху, він вивозив хлопців з поля боя, він підвозив, міняв хлопців, підвозив боєприпаси, продукти, евакуював 300-х, 200-х. І на момент загибелі він також був за кермом. Він вивозив поранених хлопців з поля боя, і в машину прилетіла російська ракета. Марина каже, нікому не побажає двічі ховати кохану людину, як випало на її долю. Перший раз рідні прощалися з Іваном у листопаді 23-го. Як з'ясувалося згодом, це був не її чоловік. Труна була закрита, тіло було дуже понівечене, воно було згорівше. Через декілька днів після похорон до мене приїхали родичі з Житомира з новинами, що, скоріше всього, я не того поховала. За її словами, 28 жовтня поблизу Хромового загинули 16 військовослужбовців, серед яких був Іван Стасюк та Роман Боговит. Саме його родичі зв'язалися з Мариною, бо шукали тіло Романа. Брат і сестра цього Боговида Романа. Вони до мене приїхали, вони мене поставили до відома, вони мене знайшли. Вони також весь час приймали участь в ділі. Буквально сьогодні вони дізналися, що є співпадіння, що їхнє тіло лежить в Дніпропетровському морзі. Марина каже, вони їздили в Житомир на впізнання тіла її чоловіка. Я дивилась на лице, я по лиці його впізнати не могла. Тобто я не знаю, чи це мій мозок так спрацював, щоб я просто не здуріла. У нього були особисті речі, це був ланцюжок з хрестиком, наші кольця обручальні і часи, мій подарунок для нього. За словами Марини, родичі чоловіка здали матеріали для експертизи ДНК, чекали результатів, і коли ті співпали, забрали тіло Івана та поховали вдруге, недалеко від могили досі невпізнаного бійця. У цій могилі лежить невідомий захисник України, тому що все, що про нього відомо, це те, що він у жовтні минулого року загинув у напрямку Часів-Яр-Хромове, і що в нього
Третя група крові. Марина каже, при загиблому в Хмельницькому морзі не було ніяких особистих речей. У базі даних його поки ніхто не шукає. Немає співпадінь ДНК, та вона активно сприяє пошукам. Я знаю, що це таке. 3 місяці не спати, не їсти, не дихати, не жити. Я просто уявляю, як тим батькам. Це просто, Боже, це жах просто. Я не думаю, що це людина сирота, чи, ну, я впевнена, що в нього все-таки є якісь родичі. Вдова каже, її чоловік не прослужив на фронті навіть півроку і загинув у віці 33 років. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Заяви на повернення коштів, які залишились на рахунках електронних квитків для проїзду у тролейбусах, можна заповнити у 8 локаціях у Хмельницькому. Про це Суспільному розповіла заступниця директора з виробництва Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталя Свистун. За її словами, це можна зробити з 1 до 29 лютого. З собою потрібно мати електронний квиток із залишком коштів, паспорт та ідентифікаційний код, а також їхні копії. Наразі ви перебуваєте у приміщенні диспетчерського пункту нашого підприємства, в якому обладнане місце для прийому звернень на повернення коштів. Так як ми просили наших пасажирів обнулити їхні рахунки на залишках електронних квитків, однак не всі зуміли це зробити. Станом на сьогодні є понад 835 тисяч гривень залишку на електронних квитках наших пасажирів. Серед них є 16, на залишках яких є понад 2 тисячі. Кошти будуть повернуті або на банківську картку, або на мобільний рахунок. Закінчився сезон після Нового року, порахувавши всі затрати і всю реалізацію сиру, я знову ж таки дійшла до того, що ми навіть на нуль не вийшли. Навчитися отримувати прибуток від улюбленої справи хмельничанка Оксана Синюк вирішила в школі успішного аграрія, яка сьогодні стартувала в Хмельницькому. Жінка розповіла, є власницею козиної ферми і сироварні, на яких працює вся її родина. Започаткувала справу 6 років тому. По бізнесу я подорожувала по дуже багатьох країнах, і коли я бачила їхній асортимент сирів, а особливо коли я познайомилася саме з хорошими крафтовими козиними сирами, я дуже зацікавилася цією справою. На Хмельниччині є понад 100 сімейних фермерських господарств, розповів лектор школи, керівник сільськогосподарської дорадчої служби Олександр Березюк. Це перший крок, дуже хороший такий перший крок тих, хто хоче розвивати аграрний бізнес, сільськогосподарський бізнес. От з маленькою поступово виростати. Зі слів Олександра Березюка, фермери області займаються і тваринництвом, і рослинництвом. Хмельничанин Віталій Мартинюк 7 років вирощує виноград у кількох районах Хмельниччини. Кількість сортів, каже, не рахував, та має від надранніх до найбільш пізніх термінів дозрівання. Починав із 200 кущів. Зараз розширюємось, коротше, в цю тему якось так воно засмоктує, реально дуже цікаво, ну, своєрідна така медитація, коли працюєш от саме на винограднику. На навчання, каже Віталій Мартинюк, прийшов за новими знаннями щодо вирощування та реалізації сільськогосподарської продукції. 33 жителі Хмельницької міської тергромади беруть участь у безкоштовній школі успішного аграрія, розповіла її організаторка, виконуюча обов'язки начальника міського управління економіки Наталя Сахарова. Започаткували її минулого року, тоді навчання пройшли понад 50 жителів громади. Ці школи набули актуальності через те, що ми вже громада і маємо в об'єднанні 24 села, тому це актуально здобути навички, які навчать людей вирощувати рослини, вирощувати тварини і залучити деякі гранти, які допоможуть їм в розвитку подальшому. Зі слів Наталі Сахарової, навчання триватиме 2 дні, протягом яких слухачі отримують теоретичні і практичні знання з організації та розвитку аграрного бізнесу. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.